Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Грошова виплата замість пакунка малюка. Переваги та недоліки нової соціальної ініціативи Кабміну ми сьогодні будемо спілкуватися з Оленою Кожем'якіною, начальницею Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Я вас вітаю в нашій студії. Розкажіть нам, будь ласка, пакунок малюка з 2018 року видавався. Що це таке, відколи ця пропозиція діяла і чому припинила діяти? Доброго дня. Так, дійсно, з 1 вересня 2018 року Кабінетом міністрів України було прийнято рішення про впровадження нового виду натуральної допомоги для породіль та немовлят. Це пакунок малюка або бебі-бокси. Це була коробка, в якій знаходилися необхідні для малюків речі, і яка видавалася породіллям безпосередньо в пологовому будинку. Спочатку вартість десь була майже 3 тисячі гривень, потім станом на 2020 рік збільшилась до 4 тисяч гривень, тому що цей пакунок постійно поновлювався та доповнювався. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що в березні 2020 року була прийнята 172 постанова Кабінету міністрів щодо натуральної допомоги пакунок малюка, було проведено Міністерством соціальної політики України закупівля через торги. Але у зв'язку із скаргами учасників цих торгів закупівля антимонопольним комітетом була відмінена. Таким чином виникла необхідність в прийнятті урядом 744 постанови Кабінету міністрів щодо заміни натуральної допомоги пакунок малюка на грошову компенсацію у розмірі 5 тисяч гривень, яку може отримати кожна породілля новонародженої дитини протягом 2020-2021 років. Це пілотний проєкт, який запроваджено з 1 вересня 2020 року. Скажіть, будь ласка, пакунок малюка надавався як українцям, так і іноземцям, особам без громадянства, біженцям. Чи буде грошова допомога тепер виплачуватися цим громадянам або не громадянам нашої держави? Так, на сьогоднішній день нічого не змінилося. Ця допомога буде виплачуватися як українцям, так і іноземним громадянам, біженцям, які на законних підставах мешкають на території України разом з дитиною та вживають всі відповідні заходи щодо забезпечення благополуччя новонародженої дитини. Пакунок малюка з певних обставин міг не видаватися. Кому саме він не видавався і чи змінився цей список з появою вже зі скасуванням пакунку малюка і з появою грошової саме виплати? На сьогоднішній день кардинальних змін не відбулося. Пакунок малюка не видавався, якщо дитина була залишена в пологовому будинку, якщо мати дитини відбуває покарання і дитина знаходиться разом з нею в будинку при установі відповідній, у разі смерті дитини, але на сьогоднішній день, оскільки це грошова компенсація пакунку малюка, то треба ще і довідку про неотримання пакунку малюка для у вигляді натуральної допомоги для отримання цієї грошової компенсації. Сім'я може відмовитися від допомоги на яких підставах? Ну, на сьогоднішній день, у разі, якщо родина протягом 12 місяців після народження дитини не звернулася за цією допомогою і не скористалася нею, то кошти повертаються до Мінсоцполітики. А суми, яку будуть отримувати сім'ї, вона для всіх однакова або відрізняється? Сума для одержання грошової компенсації замість натуральної допомоги пакунок малюка для всіх однакова – це 5 тисяч гривень. Ми говорили до початку прес-конференції, що ця сума виплачується на одну дитину, тобто
На кожну. Ця сума виплачується на кожну новонароджену дитину. Тобто, якщо у вас родилось двійня, трійня, ви отримуєте на кожну дитину 5 тисяч гривень. І як батькам отримати гроші, які потрібні документи, куди звертатися? Ну, насамперед, батьки новонародженої дитини звертаються до уповноваженого банку, яким визначена «Приватбанк». Вони відкривають рахунок там спеціальний та отримують картку, яка називається «Пакунок малюка». Після отримання цієї картки та відкриття відповідного рахунку, батьки новонародженої дитини звертаються до органів соціального захисту населення. Тобто у місті Дніпрі це структурні підрозділи лівобережного, правобережного та центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради, які розташовані в кожному районі міста Дніпро. Крім карточки Приватбанку та відповідного рахунку, батьки надають також копію свідоцтва про народження дитини, копію ідентифікаційного коду, якщо за релігійними якимись міркуваннями не отримано воно було в податковій інспекції, то надається копія паспорта заявника. А також для тих, хто народився до 1 вересня 2000 року та батьки не отримали в пологовому будинку пакунок малюка, необхідно ще надати довідку про неотримання в пологовому будинку пакунку малюка в натуральному вигляді. Скажіть, будь ласка, якщо заяву подає, от як ми сказали, іноземець, людина без громадянства може також отримати цю грошову виплату. Якщо подають вони документи, вони чимось відрізняються? Що це мають бути за перелік документів? Крім тих документів, які я вже назвала, ці громадяни ще також подають нам посвідку на проживання і інші документи, які підтверджують право перебувати в Україні і проживати в Україні. Як я розумію, можуть отримати таку грошову винагороду, окрім батьків, ще й опікун. Опікун також має, якщо дитина залишилася в пологовому будинку і є опікун, в тому випадку, або це прийомна родина може бути, і дитина туди влаштована, то крім цього надаються також рішення про встановлення опіки або влаштування дитини у родину. Батьки отримують картку. Як зрозуміти, що гроші на цій картці будуть витрачені саме на дитину, а не підуть на якісь особисті потреби батьків? Оскільки ця картка в Приватбанку відкривається зі спеціальним використанням, то батьки зможуть скористатися цією грошовою компенсацією лише в тих торгівельних закладах, які мають укладений договір з Міністерством соціальної політики, визначений Міністерством соціальної політики, та інформація про них розміщена на сайті Міністерства соціальної політики, а також у відділеннях Приватбанка. На сьогоднішній день це все можна подивитися на сайті Міністерства соціальної політики в розділі «Грошова компенсація, пакунок малюка». Тобто, взагалі, будь-яким чином там витратити гроші на себе батьки не можуть, і ніяким чином, тобто, якщо все ж таки це станеться, можливо, чи це не буде допускатися, але все ж таки, якщо от сталося так, що батьки якимось чином витратили гроші не на дитину, що їх очікує, чи буде якась відповідальність? Ну, я хочу сказати, зауважити, що управління соціального захисту населення, вони перевіряють використання коштів батьками, тобто торгівельні заклади, магазини, інтернет-магазини, які визначені Міністерством соціальної політики, будуть вибірково перевірятися фахівцями управлінь соціального захисту населення. І у разі, якщо будуть такі випадки, то кошти повинні бути повернуті батьками на рахунки спеціальні, відкриті в казначейській службі управлінь соціального захисту населення. Але ми сподіваємося, що такого не буде, бо це дуже велика подспір'я для батьків, ця допомога, тому що якщо раніше це був
певний перелік одягу, серветок, пелюшок та інше, то на сьогоднішній день батьки можуть саме вибрати, які саме товари необхідні для їх дитини. Наприклад, якщо в сім'ї зростають вже малюки, то батьки можуть вибрати, щоб це підгузки були, або іграшки, або текстиль, одяг протягом 12 місяців вони можуть придбати. То це великі переваги. Думаємо, що у нас такого не буде. Скажіть, будь ласка, на особистій, можливо, практиці ви стикалися з невдоволенням батьків саме до бейбі-боксу? Що їх не влаштовувало? По-перше, не влаштовувало, що бували затримки в отриманні. І ті товари, особливо бебіки для дітей, які там були вкладені, вони вже були маленькі на момент отримання сім'єю цієї допомоги. Але взагалі питань до бебі-боксів з боку батьків не були. Всі були дуже вдячні за це і отримували їх з задоволенням. Ми вже, в принципі, проговорили про переваги та недоліки, але все ж таки давайте, от, можливо, і на вашу суб'єктивну думку, все ж таки, у чому основні переваги та недоліки скасування бейбі-боксу та зміни на грошові виплати? Ну, як ми аналізували, то хочу вам зауважити, що все ж таки грошова компенсація замість натуральної допомоги бебі-бокс, вона вигідніша для сімей. Чому? Тому що, по-перше, не буде таких затримок з отриманням. Людина буде вже розуміти, які товари їй потрібні для малюка. І спектр цих товарів, він значно розширився. Оскільки раніше не було там ні іграшок, ні харчування дитячого, наразі сьогодні це все є і є в переліку. Крім того, також є можливість придбати товарів для породіль, таких як прокладки для лактації і прокладки післяпологові. Це теж дуже важливо для матусь молодих. Скажіть, будь ласка, як у нашому місті відреагували майбутні батьки на те, що зараз вони можуть отримувати от таку грошову допомогу? Хто вже подав, можливо, заяви, яка кількість людей? На сьогоднішній день батьки відреагували. Насамперед, ті, які не отримали пакунок малюка, бо вони теж мають право до 12 місяців з народження дитини звернутися за грошовою компенсацією замість натуральної допомоги пакунок малюка. Таких родин в Дніпрі на сьогоднішній день 674 родини. І на сьогоднішній день, за цей тиждень, коли діє вже постанова Кабміна, звернулися до управління соціального захисту населення понад 200 родин. Крім того, на сьогоднішній день право отримати грошову компенсацію замість натуральної допомоги пакунок малюка мають право по Дніпру 674 родини. Тому фахівці наших управлінь плідно працюють з цими родинами, надають їм роз'яснення щодо можливості отримання цієї грошової компенсації. І ми аналізували, станом на сьогоднішній день десь майже 50 породиль вже звернулися до Приватбанку, відкрили рахунки і подали відповідні заяви з документами до управлінь соціального захисту населення. Це на новонароджені дитини. Дякуємо вам за прес-конференцію. Давайте ще раз, можливо, нашим глядачам, які почули усю інформацію, нагадаємо, де можна ознайомитися з нею більш детально, на яких сайтах почитати. Більш детально можна ознайомитися з цією інформацією насамперед на офіційному сайті Міністерства соціальної політики України. Крім того, можна ознайомитись на офіційних сторінках у мережі Facebook Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради, Лівобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради, Правобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради та Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради.
Що ж, я сподіваюся, що наші батьки дізналися все, що їм необхідно. А сьогодні нам відповідала на усі запитання Олена Кожем'якіна, начальниця Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради, за що ми вам дуже вдячні. А у чому переваги грошових виплат, які зараз будуть видаватися замість бейбі-бокса, пакунку малюка, нова соціальна ініціатива Кабміну? Ви почули, ви дізналися, не гайте часу, обов'язково читайте усю додаткову інформацію на офіційних сторінках. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритого». Не перемикайте, до нових зустрічей!